колоритно, атмосферно, смачно. Це 15-й міжнародний фестиваль вина у закарпатському містечку Берегово. Після святкування 8 березня – це саме те, що треба. У центрі Берегова на площі Кошута розгорнулося наметове містечко ювілейного винного фесту, яке заполонили гості з усіх куточків України та з-за кордону. Вкусно, добре, аромат хороший, дуже-дуже, треба взяти. Солодкий, я так розумію, з червоного винограду, дуже солодкий. Напевно, як жіночі губи на 8 березня було. Так? Радий за це місто, за цих людей таких веселих. Тобто, знають відпочивати, знають собі зробити свято. Якщо порівняти у нас з Чернівцями, наприклад, навіть обласний центр, у нас таке буває тільки на День міста. Червоне напівсолодке вино, я не пам'ятаю, в котрій ці, але надзвичайно гарне і добре. І взагалі дуже приємна атмосфера. Люди раді, приємно обслуговують, просять, попробуй то, попробуй то. Воно все надзвичайно гарне. Дуже весело, вкусно. Из Минска. И попали на этот приятно, конечно, удивлены, что все не вот так вот. Очень но нам очень понравилось. Вы знаете, что вот да. Так вот в казанах, что вот свежее. Разрешено такое, все так, как у нас. Очень будет. У нас такого нету, конечно, очень приятно. Для нас это, как говорят, как попали в другой мир. Урочистою ходою стартував 15-й ювілейний винний фест у краї виноградарства та виноробства. Фестиваль проходить під егідою винного лицарського ордену Святого Венцела, члени якого взяли на себе зобов'язання відродити та популяризувати винну славу Берегівщини. Відроджена старовинна традиція культурного споживання вина, завдяки чому старі сорти винограду знову стають популярними. Слідуючи старим традиціям Берегівщини, виноградарі створюють нові сорти винограду. Трьох закарпатських виноробів урочисто посвятили у лицарі ордену вина Святого Венцела, які привселюдно поклялися пропагувати славу вин Берегівщини. Урочисто присягаюсь, що ніколи не повернуся, що ніколи не повернуся до рядів водоп'ючих, до рядів водоп'ючих, допоки рясніме. Допоки рясніме виноград на склонах Берегівщини. Виноград на склонах Берегівщини. Сухе, напівсолодке, солодке, біле, рожеве та червоне. До 20 видів вина презентували винороби гостям фесту. Свято хороше, запрошуємо всіх гостей, несемо винну культуру в народ. Закарпаття презентує хороші вина і хороші винні традиції. Ціни від 80 до 150 гривень за літр вина. Скуштувати безкоштовно, а стаканчик випити 20 гривень. Крім традиційного сувенірного ярмарку та концертної програми, гостей свята частували стравами традиційної української та угорської кухні. Шашлик. На другому місці у нас є голяшки, рульки свинські. Вони йдуть в одну ціну по 45 гривень 100 грам. Є перчик, є шампіньончики, брокколі, тобто в асортименті помідорки черрі, рулічка 45 гривень без кості, домашня кобаска 35, картопелька, шашличок. Ціни доступні. Барош 25, Сегодинський 25, Лечтор 25 порція, рулька 45, баранина 50, свинина 45, курятина 40. Треба все покуштувати, то буде добре все. Зануритися в атмосферу Берегівського ювілейного фесту можна до 10 березня.